З бенкету до лікарні. Харчове отруєння діагностували у 137 запрошених на день народження колишньої першої леді Філіппін Імельди Маркос. Вдова авторитарного лідера Фердинанда Маркоса святкувала свій 90-річний ювілей. Привітати її прийшли 2,5 тисячі гостей. Їх частували їжею з пластикових коробок. Імельду Маркос торік засудили за корупцію. Зараз вона на волі під заставою в очікуванні розгляду апеляції.